Це 8-річна Матільда. Нещодавно собака завела сторінку в Інстаграм, адже чимало кропивничан, проходячи повз, не пропускають нагоди зробити з нею фото. Вже 6 років про тварину піклується Олександр разом зі своєю дружиною. Це найлюбіша жінка, це я кормлю, випускаю, запускаю, а бесіди ці всі роблять жінка. Чоловік говорить, уваги до Матільди останнім часом стало більше. Небайдужі підгодовують її та лащать. Для собаки він збудував 2 місця для перепочинку. Одне на теплу пору, інше на холодну. Матільда має й окреме місце для харчування. Тут стоїть водичка, декілька мисок та корм. Аби за відсутністю Олександра собака не голодувала. В 6 утра, якщо вона не ночує тут, то в 6 вона отут сидить. Потім вона лежиться до 8 кушать. Зайва вага у собаки з'явилась після стерилізації. Наразі Матільда важить більше 40 кілограм, каже Олександр. Рік тому, вочевидь, через це собака застрягла у порожньому басейні. На допомогу їй прийшли рятувальники. Позитивно відгукуються про Матільду й працівники місцевих кав'ярень. В одній з них собаку часто можна побачити на дивані. Називають її по-різному. Хто Маша, Матільда, ну, усіх різне ім'я. Полюбляють, мабуть, весь район. Підгодовують, є такі, що приносять їй свої обіди. Кидаються в основному на тих, хто випивший. А так, до дітей, до звичайних прохожих, вона дуже добра. Нещодавно невідомі прихильники собаки завели її сторінку в Інстаграм. На ній можна побачити моменти життя Матільди. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.